люди приїжджають зламані, люди приїжджають в сльозах, їх потрібно заспокоювати, потрібно їм розказувати, що все буде добре. Просили забрати просто жіночку з залізничного вокзалу. І я приїхав, я побачив, що там відбувається. Ну, це просто жах, це словами не описати, я такого в житті ніколи не бачив. Люди сиділи з маленькими дітьми на підлозі, спали вже другу добу, і я не міг обійти осторонь і вирішив брати людей в автомобіль і просто возити на найближчий кордон. Вони відразу полетіли. Так, це моє авто. У мене тут всього 5 місць обладнаних, але я знайшов додаткові сидіння. Зараз на то ніхто не дивиться. Мені головне завести максимальну кількість людей. У мене ось був 4 числа день народження, і я 2 рейса вальнув. А не часто, что я так понимаю? Ну, Люди плачут, не знаю, что делать. Полиция. Ну, хотя бы сколько. Хотілося б, щоб більше людей залучилося до волонтерства, тому що кожен має автомобіль, кожен має якусь можливість для початку. Всіх закликаю сідати в автівки і допомагати людям.